Війна, світ проти війни в Україні, гарячі новини, повсякденне життя, люди в новинах, портрет, спорт, природа, навколишнє середовище. За такими номінаціями міжнародне журі обирало переможців конкурсу репортерської фотографії Life Press Photo 2022, розповідає старший науковий співробітник музею-студії фотомистецтва Костянтин Жданов. У нас на виставці представлені 53 нагороджені роботи, які отримали відзнаки, золоті, срібні медалі цього конкурсу з 24 країн світу. Переможцею ось є фото, ось це, яка отримала гран-прі іспанського фотографа Калестіно. У журі були фотограф Харват Олександр, організатор, Олег Васильович Куцький і фотограф з Чехії. Тобто таке міжнародне журі. Конкурс проводиться восьме, друкується каталог. За словами Костянтина Жданова, серед українських фотографів журі відзначила роботу Галини Ткачук. Окреме місце в експозиції виставки, каже Костянтин Жданов, займають роботи фотографа з Азовсталі Дмитра Козацького. У нас є фото, вони були поза конкурсом фотографа з Азовсталі Дмитра Козацького, який зараз в полоні. Їх можна побачити. І він теж отримав нагороду, там просто за умовами конкурсу автор має сам надати роботи. А він виставив ці роботи в інтернеті і сказав, що, будь ласка, друкуйте, проводьте, щоб світ бачив, що відбувалось. Доглядач екскурсовод музею фотомистецтва Сергій Вальчук каже, виставка, представлена у Хмельницькому, отримала чимало відгуків від відвідувачів. І зачитує один із них. На сьогодення весь світ, а не тільки мене, вразили фото Дмитра Козацького. Азовсталь. Світло переможе. Ці фото будуть пам'ятати усі українці. Вони показують міцність духу, силу віри та незалежність України та її народу. Україна переможе. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Костянтин Жданов розповідає, що у музеї студії фотомистецтв збирають кошти для ЗСУ. Також ми продовжуємо збирати кошти на Збройні сили для волонтерів. Є можливість придбати альбомчики, всі, які привіз Олександр, і кошти передамо волонтерам мистецькій сотні Гайдамаки. Переглянути виставку репортерської фотографії в Хмельницькому можна до середини вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.